Це один з комунальних закладів дошкільної освіти міста Іршава – садочок номер 3, який функціонує понад 40 років. Понад 1,5 сотні вихованців відвідують 6 вікових груп закладу. Матеріальна база поступово з кожним роком у нас стає краще і краще. Бачите, ремонти постійно проводяться, ми збагачуємо дидактичним матеріалом, наочним матеріалом. Для вихователів поповнюється постійно робота. Багато чого зроблено, бачите, зовнішню штукатурку дошкільного навчального закладу поновлено, плитку замінено, так що умови в нас стають з кожним роком все краще і краще. Якщо саму будівлю садочку поступово привели до ладу, то до облаштування території так і не дійшли. Бракувало коштів. Ми зверталися, проасфальтували нашу площадку, там ми дуже цього чекали, дуже з великим нетерпінням, адже був випускний. Ми на даний час лінійку не робили, проводили у залі. Ну, вже приємно буде і батькам, і нашим працівникам заходити до садочка, бачити, яка краса у нас, доріжки прокладені. Зроблено багато роботи, а саме облаштовано прибудинкову територію, вирівняно бордюри, приведені в порядок клумби, вирівняно на поверхні, облаштувати майданчики для того, щоб діти могли гратися на свіжому повітрі. В Шевській гімназії також облаштовано територію, але там вже облаштовано бруківкою. І це в гімназії, і в школі номер 1 замінено вікна в 4 класних приміщеннях.